Твої поради для жінок, як їм повпливати на чоловіків, щоб вони стали кращими батьками? В тебе є це такий, до речі, пункт? Там є теж, я багато уваги приділяю жінкам, матерям, бо без мам, без наших жінок, ну, ми не можемо вдосконалитись належним чином як батьки, бо це нерозривно. Може, скажи, як твоя дружина на тебе впливала чи допомагала? Так, от я з радістю згадаю про свою дружину, про Вікторію, бо я бачу в ній цю мудрість. Вона не нарізає мені завдання, це не той вплив, який би мене мотивував, але вона просить мене про допомогу. Вона вказує на те, на що її не вистачає, де вона втомилась або де її просто не вистачає для того, щоб закрити якісь питання в родині. І вона очікує, що я підставлю плече, що я включусь. Я розумію, що для жінок це такий теж емоційно непростий момент, бо найкращий варіант, коли чоловік він займає проактивну позицію, коли він сам пропонує себе. Це найкращий варіант. І я собі про це нагадую, що я не маю чекати, коли мене попросять. Але якщо ви бачите, що все ж таки бракує участі чоловіка в догляді за дитиною, а чомусь чоловік на це не звертає уваги, то запросіть його на ту саму розмову, на батьківське обговорення, де запропонуєте скласти... На килим, да? Ні, не на килим, на каву. На каву. Скласти от такий перелік, чек-ліст, і щоб він побачив. Щоб він побачив. Я от пригадую один кумедний такий випадок, як одна дружина, це не стосувалось конкретно догляду за дітей, опосередковано стосувалось, як вона показала чоловіку, що не вистачає все ж таки грошей в родині. Що вона дала чоловіку в один момент ті гроші, які у них є в родині, і сказала, що від цього дня я сама не буду ходити в магазин. Я прошу, щоб ти це зробив. І коли він це зробив, він зміг більш адекватно оцінити, скільки дійсно їхній сімейний бюджет він потребує грошей. Тобто він оцінив це, він побачив, що так, треба використовувати інші можливості для заробітку. Тобто дружина розуміла, що він може. Але він не бачив, його все влаштовувало. Дружина ходила на закупівлі, вона якось викручувалась, на столі завжди є, все нормально. Те саме може ставатись і в родині. Іноді треба показати, скільки всього того є в тому догляді за дітей. То, що дитина перед тобою стоїть чиста, з почищеними зубами, здорова. Це не просто так сталося. Хтось в це вклав свій час і свої сили. І що треба, щоб хтось ще цим займався. Тому так, виявити в цьому ініціативу. Бо це такі речі, взаємообумовлені в родині. Якщо дружина перебирає на себе ініціативу, то чоловік, як правило, відступає. Він не буде конфронтувати з дружиною за ініціативу в родині, у вихованні дітей. І це тут треба бути дружинам уважним. Не перебирати на себе ініціативу зайву. Давати місце чоловіку, заохочувати, якщо він включається, і не контролювати його там. Нехай робить так, як він робить. Якщо йому треба буде підказка, він запитає, як зробити. Якщо зробить не так, наступного разу зробить, як треба. От. Не треба боятися робити помилки. Да? Важливо діяти, да? І це покращувати, взагалі, можна сказати. Це взагалі по життю гарна звичка. Привчити себе і дати рідним поруч з тобою право на помилку. І собі давати таке право, і рідним давати, і дітям давати право на помилку. Бо на помилках ми навчаємось. Інакше не буває. Я згадав одну історію. Чоловік каже, дружина його просить, давай заїдемо в магазин, купимо пензлика. Він каже, навіщо? Мені потрібно там щось на кухні підфарбувати. Заїхали, купили. Там він підфарбував. Вона каже, слухай, давай отут ще трошки, давай отут, давай фарби ще підкупимо там літра 3.
Коротше, це переросло все в ремонт всієї кухні, вони зробили ремонт, дружина щаслива. Це до того, ти що кажеш, що дружини мають можливості вплинути, правильно? Не великі, треба казати, великі можливості, так. Зроби мені щось там і так далі, почни з чогось. І я згадав, моя дитина хотіла такого повітряного змія. Дружина купила, дала мені. І була мотивація піти, подув вітерець, ми пішли і провели незабутній час. Хоча до цього, да, дитина сиділа там в гаджетах теж, там я щось працював, займався. Але потім згадали про цього змія, пішли і просто цей змій 62 гривні, мені здається, там, ну, взагалі, можна сказати, дешевий. Ніяких атракціонів, да, не платили кошти, вийшли там на безкоштовний стадіон, все, вітерець Бог дав, провели чудовий час і зараз знов чекаємо, коли буде вітерець, піти далі. Так що можливості є, і ось там дружина допомогла мені провести цей час, я отримав задоволення, дитина, ну, і так далі. Ми для цього ж і є один у одного, щоб десь підказати, десь підтримати, десь навіть на чомусь зауважити, але в конструктивний спосіб, так? Не коли воно вже накопичилось. Тому і краще мати от такі от моменти обговорення один з одним.